Нетверезі водії, квартира зі сміттям, закриття нелегального закладу та небезпечний поворот. В ефірі «Дніпро оперативний» і це дайджест подій. Що там по вірусу? За останню добу у Дніпрі не зафіксовано нових випадків захворювання на коронавірус. Їх, як і було, 364. Стабільною ситуація залишилася і з тими, хто вже одужав. Наразі таких пацієнтів 123. Вже отримано в 21-й лікарні 171 негативний результат. І досі четверо пацієнтів знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів. Від поліції не втечеш. У нічний час автівками керують не водії, а алкогольні напої. Так, вночі шофер автомобіля «Шевроле» врізався в авто «Славута» та намагався втекти з місця пригоди. За інформацією поліцейських, чоловік перебував у нетверезому стані. Драгер показав 1,6 проміли алкоголю. Внаслідок ДТП ніхто не травмувався, проте машини отримали механічні пошкодження. На кермувальника винуватця склали адмінпротоколи. Підлога з димком. У місті продовжують спалахувати пожежі. Вчора на вулиці Вишневій вогонь виник у будівлі, що вже не експлуатується. Полум'я знищило сміття, яке знаходилося у занедбаному приміщенні на площі близько 50 квадратних метрів. У події ніхто не постраждав. Наразі з'ясовуються причини займання. Небезпечна колекція. На Юрія Савченка очистили квартиру Плюшкіна. Комунальники вивезли декілька тонн сміття, а саме картон, пластик, скло та ганчір'я. Власниця квартири більше 20 років збирає в хаті непотріб. Жінка перебуває на обліку в психіатричній лікарні, однак примусово її утримувати в закладі медики не мають права. Цим питанням повинні займатися родичі, які, за словами сусідів, покинули стареньку на призволяще. Сьогодні ми розчистимо її квартиру, але я вам одразу говорю, цього хватить в кращому випадку на год, за год вона опять на тащі туди всього. Ну, візуально, я думаю, дітей, що КАМАЗів 5 туди виїде. На сьогодні один вивезли, ще діти 5, ну, може бути 6. Власними силами. Розібралися самі. Такий результат аварії, що сталося по вулиці Березинській. Водій автомобіля «Део» врізався в машину «Шкода». Внаслідок сильного удару автівки отримали значні пошкодження. Проте в інциденті ніхто не постраждав. Кермувальники розійшлися за Європротоколом. Пішли ва-банк. У Кривому Розі правоохоронці викрили нелегальний гральний заклад. Під час обшуків у приміщенні поліція вилучила стіл для гри в покер, ігрові фішки та карти. Наразі відкрито кримінальне провадження та триває досудове розслідування. Усі речові докази направлені на експертизу. За її результатами буде прийнято рішення щодо організаторів незаконного бізнесу. Скрудж Макдак вирішив побудувати власний спортивний майданчик. Можемо припустити, що саме з такою метою чоловік викрав 4 відра з камінням. В одній зі шкіл на житловому масиві Тополя будують стадіон, проте місцеві зафільмували дніпрянина, який виніс звідти будівельні матеріали. Жінка, яка поділилася цим відео у соціальній мережі, зазначила, чоловік, який має дорогу автівку, міг би й сам придбати собі щебінь. Небезпечний поворот. Не вивчив правила дорожнього руху водій, який спричинив ДТП на Донецькому шосе. Під час повороту кермувальник автомобіля «Мазда» не надав пріоритету русі, коли йому назустріч їхало авто «Опель». Як результат, автівки зіштовхнулися. За попередньою інформацією, внаслідок удару травмувалася пасажирка першої машини. Її госпіталізували до лікарні з попереднім діагнозом – закрита черепно-мозкова травма. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.